Я ж вам казав! Так і знав! Як це в селі можна дивитися? Фу! Ну, нормально. Трохи передбачувано, але не критично. Мабуть, режисер новачок. А ну перемотай назад. Люблю, коли вони так різко вискакують. Ні, не йди туди! Він просто позаду! Та годі тобі драматизувати, це ж просто фільм. Ну, вигадка. Зараз ще й буде скрімер, там крові багато. Як завжди. Ви не знали, але цю сцену знімали з мого другого вбивства в житті. І досі пам'ятаю, як я з'їв його кишки. Та чому він не втік? Це ж було очевидно! Жах! Який жах! А що ти хотів? Закон жанру. І я б зробив трошки інакше, але піде. А ти ще хто? Ваш найгірший кошмар. Окей. Попкорн будеш?